Під час нічного відпрацювання поліцейські зупинили автомобіль, який рухався по дорозі з виключеними фарами. В автомобілі знаходилось троє молодих людей, а багажне відділення автомобіля було заповнено різними речами, серед яких були вартісні будівельні електроінструменти, бензотримери, велосипед та інші речі. Під час складання адміністративних матеріалів за порушення правил дорожнього руху до поліцейських надійшла інформація від оперативного чергового про крадіжку в одному із сіл району. Перелік викрадених речей повністю збігався з вантажем, який перевозили чоловіки. Зрозумівши, що їх викрили, молодики зізналися у вчиненні даного кримінального правопорушення. За даним фактом, Смілянським відділом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Санкції статті передбачає до 6 років позбавлення волі. Зловмисники затримані та помічені до ізолятору тимчасового тримання.